Не зачистили. Відеонападу на журналістів в «Укрексімбанку» вдалося відновити. У фінустанову прийшли силовики, а її голова пішов із посади. Чи покарають нападників? Політичний клінч. Через спікеріаду Верховна Рада залишилася навіть без порядку денного. Як монобільшість збирається розблокувати роботу парламенту? Бабин Яр. Україна вшановує жертв найстрашнішого розстрілу в історії. У Київ приїхали президенти Ізраїлю та Німеччини. Чому імена вбивць почали називати лише зараз? Код червоний. Яким регіонам вже цього тижня загрожує локдаун? І як у проблемних областях контролюють дотримання нинішнього карантину? Газове божевілля. Ціна на газ у Європі перетнула всі розумні межі і сягнула майже $2000. Чи будуть через це піднімати комунальні тарифи в Україні? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиша. Після інтерв'ю він прокинувся знаменитим на всю країну. Якщо раніше ім'я голови державного «Укрексімбанку» Євгена Мецгера знали одиниці, то тепер це мільйони. У понеділок журналісти програми розслідувань «Схеми» з Радіо Свобода прийшли поговорити з Мецгером. Та коли кореспондент поставив незручне для банкіра запитання, розмову грубо перервало, оператору заламали руки, а відео із камери стерли. Точніше, думали, що стерли, бо напередодні пізно ввечері ці кадри відновили. І от вже добу розгорається грандіозний скандал. І всі його подробиці розповість Василь Бугайчик. Почистити в нуль. Ця фраза керівника «Укрсімбанку» сьогодні стала мемом. Євген Мецгер прославився на всю країну і навіть за її межі. А його інтерв'ю стало топ-темою. Володь, вируби його, пожалуйста, що він ходить тут? Зараз ці кадри вивчають правоохоронці. Про них говорять депутати. Ганьба, звісно, яка ж може бути. Які можуть бути коментарі? А журналісти вимагають реакції на мітингу. Отже, про все по порядку. Вся ця історія почалася 2 дні тому. 4 жовтня журналісти-розслідувачі програми «Схеми» з Радіо Свобода прийшли до голови державного «Укрсімбанку» Євгена Мецгера на заздалегідь обумовлене інтерв'ю. Та коли журналіст Кирило Овсяний запитав його про сумнівний кредит, Мецгеру це не сподобалось. А далі справді починається дурня. Голова державної установи наказує охороні відібрати техніку. Давай, забирайте камеру. Ігор, забери в камеру, що там виставили. І от це теж. Знімальну групу фактично блокують у кабінеті. Разом із ними Мецгер, голова його прес-служби та начальник охорони. Оператору заламують руки і завалюють на стіл. Далі камеру забирають в інше приміщення та стирають відео з карток пам'яті. Через годину журналістів випускають. Редакція «Схем» пише заяву в поліцію, а в «Укрсімбанку» впевнені в тому, що всі картки пам'яті порожні. Оприлюднюють заяву, всьому звинувачуючи журналістів. На нашу думку, у діях журналіста Кирила Овсяного містилися ознаки як протиправного заволодіння інформацією з обмеженим доступом, банківською таємницею, так і порушення кодексу етики українського журналіста. Враховуючи наведене, банк розглядає можливість звернення до правоохоронних структур та органів, що регулюють діяльність у сфері телебачення і радіомовлення. Можливо, банк і звернувся би зі скаргою до правоохоронців, якби IT-відділ редакції «Схем» не відновив стерте відеоінтерв'ю. І зараз його вже долучили до розслідування у кримінальному впровадженні щодо перешкоджання журналістській діяльності. Про це повідомив у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. І зазначив, впевнений, що розслідування не забере багато часу. Відреагували на інцидент і на Банковій. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк за відсторонення голови «Укрсімбанку» на час перевірки. Агент-прокурорка Ірина Венедіктова пообіцяла, найближчим часом відбудуться слідчі дії з потерпілими. Ми в офісі генпрокурора не можемо і не будемо покривати, вибачте, безумство, продемонстроване співробітниками Державного банку. Не змінить суті проблеми і складання повноважень. Євген Мецгер свої повноваження таки склав, але лише на час розслідування. Крім того, сьогодні в обід в «Укрсімбанку» обіцяли брифінг. Щоправда, він не відбувся. Скажіть, що далі буде з співробітниками, яким наказувало нападати на журналістів і видаляти відео з карток, яка подальша доля айтішників також? Я не повноважена коментувати дані питання. Натомість Євген Мецгер перед журналістами вибачився, щоправда, лише письмово у Фейсбуці. Пише, що сам від себе в шоці.
Події, що сталися у моєму робочому кабінеті, з мого боку є неприпустимим та стали шоком не тільки для громадськості та журналістської спільноти, але й для мене. Я за природою врівноважена людина і ніколи не думав, що миттєвий емоційний спалах може перерости у лавину імпульсивних та непоправних дій. За кримінальним кодексом покарання за статтею 171, а це перешкоджання журналістській діяльності, штраф або обмеження волі до 5 років. І уникнути скандалу можливість у Мецгера була. Просто відмовитись від відповіді на незручне питання, каже голова комітету парламенту свободи слова. У голови правління Укрексімбанку, нашого державного банку, була можливість відмовитись відповідати від запитання, сказавши, що це банківська таємниця. Тобто ніхто його не примушував відповідати на незручні питання. Це його право – відповідати або ні. Взагалі скандал із Мецгером став темою і в депутатських кулуарах. І там вимагають його звільнення. Те, що відсторонення відбулося голови правління, ну це не є покарання. Його мають звільнити за те, що він це було зроблено. Цього ж вимагали й журналісти під будівлею Укрексімбанку. Ну я думаю, що цей кейс не був настільки великого резонансу, що він точно не вдасться Євгену Мецгеру, так сказати, відхреститися і уникнути відповідальності. Все, що ми маємо, це надію та можливість стежити, спостерігати за тим, як буде здійснювати слідство, наскільки воно буде швидким, наскільки ця справа порушена, може потрапити швидко до суду. Крім того, в приміщенні банку працювали правоохоронці. І сьогодні прокуратура вже готова до кінця дня вручити підозри фігурантам справи. В фінансову установу прийшли представники поліції та прокуратури для здійснення цих процесуальних дій, а саме вручення підозр. На цей час планується вручення двох підозр двом особам. Василь Богайчик, подробиці, телеканал «Інтер». Скандал з Укрексімбанком вже вийшов на міжнародний рівень. Нападом на журналістів схем стурбовані у посольствах Великої Британії, США. Там заявляють, що сподіваються на прозоре та об'єктивне розслідування. А ще нагадують, що вільні ЗМІ – це ознака демократії. Разумков гейт та перейменування сіл. Сьогодні у парламенті депутати працювали без порядку денного. Точніше, це важко назвати роботою, бо з ухваленого кілька постанов. Натомість депутати жваво обговорювали гріхи Разумкова і планували його завтрашнє звільнення. За усім цим стежила наша Ксенія Барвіненко. Парламентська зала. 10 ранку. Засідання розпочинає віце-спікер Руслан Стефанчук. Він – тимчасовий голова на час усунення Дмитра Разумкова. Останнього в Раді не видно. Крісло порожнє, у системі не реєструвався. Хоча передав такий собі привіт журналістам. Зняв усі заборони на пересування кулуарами. А от депутатам, на відміну від медійників, не так радісно, бо ж порядку денного немає. Тож обранці складають плани на завтра. Завтра день розпочнеться з відсторонення голови Верховної Ради і обрання нового голови Верховної Ради. Я думаю, скоріш за все, що це засідання буде вести хтось із депутатів «Слуги народу», бо пан Стефанчук не може вести, оскільки у нього конфлікт інтересів. І пані Кондратюк відмовилась. У нас є 3 альтернативні кандидатури. Перше – це Гео Лерос. Він так само вигнаний з вашої фракції, як ви зараз виганяєте з команди пана Разумкова. Друге – Юрій Корявченков. Він, знаєте, зажигав в кварталі, а тут ми його жодного разу не чули. Ми дуже хочемо, щоб він вів це голосування. І третє – Олексій Гончаренко. Я думаю, що найбільш підготовлена людина в цьому парламенті – це Андрій Парубій, щоб вести засідання. Зрештою, зупинилися на очільникові податкового комітету Данилові Гетьманцеві. Сам він не надто з цього радіє. Це, безперечно, не найбільш приємна пропозиція в моєму житті, але я розумію, що хтось повинен це зробити, тому я готовий. Партія сказала «надо», комсомол відповів «є». Попри відсутність порядку денного у залі, депутати намагалися знайти собі роботу. Взялися розглядати постанови. Змінили межі 3 міст, перейменували 2 села і призначили позачергові вибори у 2 населених пунктах. На жаль, ми втрачаємо цілий парламентський тиждень. А я нагадаю, що у нас великий виклик і гроші для підприємців, і гроші для субсидій, питання коронавірусу. Але, тим не менш, зараз парламент буде заблокований. Перспектив призначити нового голову і розблокувати парламент цього тижня, кажуть депутати, немає.
В них немає голосів за відставку Разумкова самим особисто. Вчора ключовим голосуванням було голосування про внесення в порядок денний питання про відсторонення Разумкова. Це питання ледве-ледве пройшло. Якщо ж голосів набереться, новим головою парламенту уже в п'ятницю найімовірніше стане Руслан Стефанчук. І крісло віце-спікера звільниться. Подейкують, що його віддадуть голові партії «Слуг» Олександру Корнієнку. Сам він віджартовується. Як тільки став народним депутатом, відразу перша книга, яку я прочитав після Конституції, це була регламент. В опозиції ж обурюються, кажуть, парламент перетворили на шоу, та й сама ідея кадрових змін. Виглядить це омерзительно, тому що коли вони працювали 2 роки разом, в принципі, конфліктів ніяких особих не було. Да, спікер парламенту відставив позицію, що треба придержуватися регламенту, що не можна робити якихось волюнтаристських речей, незаконних. А тепер виявляється, що він їм всім мішав, а сьогодні заложені основи політичного кризису, тому що в умовах епідемії, в умовах обнищання людей, невиконання ні одного із ключових обіцянок діючим президентом, от такі дії, вони можуть привести до політичного кризису і розпуску парламенту. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Генпрокурор Ірина Венедіктова підписала підозру меру Одеси Геннадія Труханова та ще 4 посадовців звинувачують у земельних оборудках. Цю справу розслідувало НАБУ, і за даними слідства, під виглядом оренди фігуранти справи заволоділи ділянками в Одесі. І цим самим, за висновками експертів, міському бюджету завдали збитків на 500 мільйонів гривень. Харківська, Запорізька, Херсонська області вже цього тижня можуть почервоніти. Про це сьогодні заявив прем'єр. І якщо це станеться, то життя у цих регіонах відчутно зміниться. Необхідною умовою для нормальної роботи буде сертифікат про вакцинацію. Кінотеатри, ресторани, спортзали, словом, всі громадські місця зможуть працювати, лише якщо їхній персонал та відвідувачі будуть імунізовані. Причому 2 дозами. Стежитиме за цим всім поліція. Та навіть зараз, коли обмеження Україні доволі лояльні, українці масово порушують карантин. У цьому переконалися мої колеги. Щоденне зростання кількості інфікованих змушує фахівців Держпродспоживслужби посилити контроль за дотриманням у місті карантинних вимог. Вони вирушають у рейд і починають перевірки із закладів швидкого харчування. Порушення помічають уже з порогу. І контролюйте, будь ласка, наявність ваших працівників на робочому місці маски. Обов'язково на даний час. І, будь ласка, заповнювання журналів температурного скринінгу. Усі порушення типові – недотримання маскового режиму, дистанції тощо. Штраф від 100 до 400 гривень. І це не надто лякає. Повинно бути не скільки сума штрафу, а скільки свідомість кожної людини. Тобто це, перш за все, здоров'я працівників закладів та відвідувачів, які заходять до цих закладів. Та законослухняності, кажуть комерсанти, бракує не лише їм. Ну, напевно, прекрасно знаєте, що не всі люди адекватно реагують на прохання вдягнути маску. Навіть декілька разів і охорону викликали, тому що дуже яре відстоювали позиції, що немає ніякого коронавірусу, це все заговор. Утім, медики іншої думки. По даним наших дослідувань, превалирує штам Дельта, і причому цей процент, він достатньо високий, він достигає 98%. От саме з цим, з агресивністю цього штаму, ми зв'язуємо те, що обострення епідситуації наступило раніше предполагаємого строку. Та маски спущені навіть у тих, хто годинами сидить з температурою в черзі до сімейного лікаря. Жену я привез, вместе з женою. Жена плохо себе чувствує. А про дотримання маскового режиму в транспорті годі й говорити. Ну, я одягаю маску, якщо багато людей, а якщо мало, там 2-3 чоловіка, ну вони вдіть. Зараз у нас і в автобусі, і в магазинах ніхто не носить маски, немає ніяких абсолютно передостеріг у людей, вони вже нічого не бояться. Схоже, невтішна статистика наразі лякає тільки лікарів. Кажуть, у реанімаціях уже бракує вільних ліжок. Ісходя із того, що ми бачимо, да, вакциновані люди теж можуть заболіти. Но, по крайней мере, нет у нас ни одного пациента в реанимации вакцинированного. Тож медики закликають вакцинуватися, адже на сьогодні це єдиний дієвий захист від коронавірусу та його наслідків. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя.
Бо поки крива захворюваності росте. За минулу добу майже 13 тисяч нових випадків коронавірусу і понад 300 летальних випадків. При цьому одужали неповні 5 тисяч. І з такими показниками Україна друга у світі за добовим приростом інфікувань і третя за кількістю смертей від ковіду. Ціна на газ у Європі встановила новий історичний рекорд – $1900 за тисячу кубів. Країни ЄС ініціюють з цього приводу розслідування. Про це йдеться у спільній заяві Франції, Іспанії, Чехії, Румунії та Греції. Газова тема навіть посунула порядок денний Балканського саміту. Продовжить Олена Абрамович. Цей саміт називається Балканським, бо на ньому держави Євросоюзу планували обговорити членство Західних Балкан у ЄС. Зібралися лідери 27 країн-членів у Словенії. Саме ця держава нині головує в ЄС і робить усе можливе, щоб просунути балканське питання. Ми хочемо наголосити, Західні Балкани належать до ЄС. І ми хочемо, щоб вони були в ЄС. Ми з однієї європейської сім'ї. У нас спільна історія, спільні цінності. І я глибоко переконана, спільне майбутнє теж. Та попри такий гучний вступ, лідери швидко перейшли до нагальніших тем. Як бути зі США після скандалу довкола підводних човнів для Австралії, які мали будувати французи, але угоду перехопили американці? І що робити з рекордними цінами на газ? По-перше, нам треба перейти до спільної закупівлі газу, адже разом ми сильніші. Так само, як ми це зробили з вакцинами, що дало нам змогу гарантувати рівний доступ до препаратів для всіх жителів ЄС. По-друге, нам потрібно переглянути систему ціноутворення на європейському енергетичному рівні. Обговорення газового питання затяглося далеко за північ. Вже сьогодні вранці взялися за тему Балкан. Та результати, а точніше їх відсутність, були зрозумілі ще до саміту, пишуть західні ЗМІ. До розширення не готові дедалі більше країн ЄС. А через побоювання напливу мігрантів у Брюсселі вирішили відкласти навіть питання безвізу. Минуло понад 3 роки відтоді, як Європейська комісія вдруге рекомендувала лібералізацію візового режиму для громадян Косова. І це несправедливо і нечесно щодо жителів нашої країни, які зазнали чималих страждань. Членство Балкану ЄС до 2030 року – це все більш примарна перспектива, пишуть західні ЗМІ. Жодних конкретних дат на саміті не назвали. Натомість лідери ЄС оголосили про новий пакет фінансової допомоги для регіону на реформи. І нагадали про, цитую, безпрецедентні суми, які вже були інвестовані в регіон. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Газова криза у Європі не вплине на комунальні тарифи в Україні. У цьому запевнив прем'єр. За словами Дениса Шмигаля, країна на 99% готова до опалювального сезону. А в підземні сховища закачали майже 19 мільярдів кубометрів газу. Цього достатньо, щоб пережити холоди, каже Шмигаль. Аби стримати ціни на комірне, Нафтогазу доручили збільшити видобуток українського блакитного палива. Окрім того, прем'єр назвав ще інші механізми. Минулого тижня ми підписали меморандум з місцевою владою. Місцеві керівники взяли на себе зобов'язання не підвищувати тарифи на тепло і гарячу воду для людей. «Нафтогаз», в свою чергу, поставляє газ місцевим теплокомуненерго за ціною в 4 рази менше, ніж на європейському ринку. Уряд реструктуризує борги та компенсує перед місцевою владою різницю в тарифах. Полювання на паліїв. Держекоінспекція розпочала рейди селами і шукає тих, хто незаконно спалює траву. Торік саме через це почалася масштабна пожежа у Чорнобильській зоні. Чи багато порушників виявили і що їм загрожує, знає Даніл Снісер. Масштабна пожежа і непоправна шкода, як для природи, так і для людей. Там 4-5, де то хат, і там от і всі останні, ну хат 10. Згорило. Великий вогонь, який торік охопив Чорнобильську зону, знищив сотні гектарів лісу, завдав збитків державі на десятки мільйонів гривень. Як згодом з'ясували правоохоронці, причиною могло стати випадкове багаття, яке за традицією палять селяни, прибираючи власні городи. Відтоді палити сухості в Україні заборонили, а штрафи за це відчутно збільшили. Раніше за спалювання ось такого багаття на власному городі треба було викласти 170 гривень штрафу. Зараз власнику угіддя треба заплатити вже від 3000 гривень. Та чи лякають штрафи людей і чи перестали вони розводити багаття у своїх дворах? Разом із Державною екологічною інспекцією ми йдемо у рейд по селах навколо столиці. По виявленню
підпалювачів сухої рослинності, залишків рослинного покриву, таких от підпалів, що прямо заборонено статтею адміністративного кодексу, кодексу про адміністративні правопорушення на фізичних осіб, яка передбачає штрафні санкції від 3 до 6 тисяч гривень, а на юридичних осіб до 20 тисяч гривень. На першого порушника ми натрапили у селі Крушинка. Олександр якраз наводив лад на присадибній ділянці, а усі бур'яни вирішив спалити. Інспектори складають на чоловіка протокол. Зі штрафом Олександр не погоджується. Каже, що немає грошей на вивезення сміття. Ну, вважайте, 1000 гривень там машина грузова. Хто її буде складати? Заплати ще. А машина тут не одна виходить. Компостні ями розповідають, там робити, це не вихід. Так історично склалося, що багато людей не знають про те, що заборонено спалюватись суху рослинність. Адмінкодекс не передбачає попередження подання статті. Рухаємося далі по одеській трасі і помічаємо чергових порушників. Двоє чоловіків розпалили вогнище на узбіччі дороги. Ми приїхали по гриби, сказали, тут гриби є, проходили гаманню, розведемо костюр. Хотіли кусок м'яса зжарити. Пікнік у лісі теж поза законом, пояснюють в інспекції. Смажити шашлики можна лише на спеціально відведених для цього ділянках. Або ж маючи хоча б мангал, який унеможливить поширення вогню. Наші превентивні дії органів національної поліції, державної екологічної інспекції, органів ДСНС, надзвичайників, саме мають бути спрямовані на те, щоб такого не допустити. Друга складова – це екологічна складова, яку я вже казав, це пошкодження екосистеми, і це ризики для нашого з вами здоров'я. На сьогодні от ми маємо такий період, як і пожежонебезпечний, так і період підпалів сухої рослинності, тобто восени, зараз саме такий активний період, ми щороку проводимо такі рейди. За останні 9 місяців притягнули до відповідальності близько 400 адмінпорушників, які сплатили загалом майже 1 000 000 гривень штрафів. Даніил Снісер, Василь Синісин. Подробиці телеканал «Інтер». Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні противник бив по українських позиціях поблизу селища Нью-Йорк із гранатометів, а біля Новолуганського застосував стрілецьку зброю. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Тут все, оце, як ви бачите, різні осколками. Посічені залізом дерева, вирви на землі – це наслідки чергового обстрілу армійських позицій поблизу Попасної на Луганщині. Приблизно в 7:30 ранку нас почали обстрілювати великими калібрами, 120 і більше. Це приліт артилерійського снаряду від НОНи. Це 120-й калібр. Їх десь до нас прийшло штук 13, напевно. Два або три не розірвалися, один знешкодили сапери. Ось так стріляє «Нона» – самохідний комплекс ще радянського зразка, розрахований на мінометні боєприпаси. На початку війни ворог часто стріляв з такої зброї прямо із житлових кварталів. Невдовзі після обстрілу з «Нони» ворог ударив по армійцях керованими протитанковими ракетами. За словами вояків, цього разу якимось модернізованими, адже зазвичай вибухи від ПТУРів менш потужні. Виїхав інтересний. Тобто виходу ми практично не чули, а приход, я чесно скажу, це навіть не ПТУР летів, це було слово як міномет. Я навіть не зрозумів, що це ПТУРи, чесно скажу. Нерідко прилітають на наші позиції так звані гібридні боєприпаси, зроблені з гранатометного пострілу та мінометної міни. Це наш музей бойової слави, оце той називаємий перекрут. Це старий вже перекрут місячної давності, ну от такого плану він перекрут. Тут 80-та міна, двигатель, все. Вистріл з РПГ летить на 1,5 до 2 км летить. Такі снаряди досить підступні. Постріл з гранатомета тихіший, ніж у міномета. І цілить точніше. Можна використовувати міномет, а стріляти з РПГ. Тобто стрілок бачить, куди стріляє, вивірено, взвішено, стріляє по позиції і попадає туди, куди в принципі йому треба. Якщо хороший стрілок. Якщо навіть поганий, то 80-та міна має розльот осколків великий, ушкодження попадають дебелі. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Меморіальний центр Голокосту оприлюднив імена понад 500 нацистів, які вбивали євреїв у Бабиному Яру. Це були звичайні люди – інженери, вчителі, водії, продавці.
Молоді, старі, які під час війни перетворилися на катів. А після більшість з них повернулися до звичного життя, і нікого з них так і не було засуджено. Про злочини, які не мають строку давності. Далі. Київ. Бабин Яр. Про те, що тут стався найбільший масовий розстріл в історії ще 50 років тому, не нагадувала нічого. Галина Борисівна після війни ходила до школи. Згадує, тоді про жахливу трагедію знали небагато. Школи були такі малоорганізовані. Післявоєнне час було складно. А Бабин Яр, як отак конкретно, щоб розказували в деталях, такого не було. 100 тисяч розстріляних за 2 роки окупації. У Бабиному Яру нацисти нищили євреїв, ромів, українських націоналістів та полонених, пацієнтів психлікарні, підпільників. Але перша згадка про вбитих – пам'ятник радянським громадянам та офіцерам радянської армії – з'явилася лише у 1976 році. Панувала концепція існування єдиного радянського народу, совєтського народу, і відповідно говорити про єврейські жертви Бабиного Яру було дуже невигідно, бо це підривало б цю концепцію єдиного радянського народу, плюс породжувало величезну кількість незручних для влади питань. Чому так сталося? Чому цих людей не врятували? Чому їх не евакуювали? Одразу після війни радянська влада урочище забудувала. Проклали вулицю, звели багатоповерхівки, парк, дорогу та станцію метро. Говорити відкрито про трагедію почали лише після розпаду Союзу. А докладно вивчати всі обставини взагалі тільки 5 років тому. Коли ми почали цим займатися, всього лише 10% імен тих, хто були вбиті, були відомі. Хоча вони знаходились тут, в архівах, ніхто цим не займався. І чому це так було? Тому що це не тільки символ самого такого великого вбивства в Голокості, це одновременно Бабий Яр і символ невероятних усилий Совєтського Союзу уничтожити пам'ять о Голокості. За ініціативи благодійників та за підтримки держави сьогодні на 70 гектарах Бабиного Яру зводять величезний меморіальний комплекс, мистецькі об'єкти, бібліотеку та серію музеїв. І хоча більшість цього лише в проєкті, ініціатори кажуть, меморіал стане чи не наймасштабнішою пам'яткою Голокосту у світі. Тут вперше будуть не стільки експонати, скільки відчуття, чувства, експеріенс, ваш опит. Это будет совершенно другая эстетика. Вся ночь такая тоже стоит задача. И потом, я считаю, это впервые, когда современный музей строится, создается на месте самой трагедии. Тут многое будет про человека, что он способен. И в этом смысле нигде так не будут привлечены, нигде так не будут участвовать художники. Лучшие ведущие художники со всего мира. Підтримав зведення такого масштабного меморіального комплексу Бабин Яр колишній президент Польщі Олександр Квасневський. Ми хотіли би створити Україну як сучасну країну і сучасну націю. Ну що це означає сучасна? Це означає, що вона готова говорити правду, вона готова дивитися на правду, вона готова думати об этом, що случилось, і прийняти такі виводи, які будуть нам допомагати в будущем. Сьогодні на території Бабиного Яру відкриють чергову інсталяцію «Кришталеву стіну плачу». Ірина Розова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Авторка «Кришталевої стіни плачу», відома художниця Марина Абрамович, новий арт-об'єкт представили під час офіційних жалобних заходів у Бабиному Яру. Участь у них взяли президенти України, Ізраїлю, Німеччини. Державний симфонічний оркестр Німеччини виконав 13-ту симфонію Шостаковича «Бабин Яр». Також виступили музиканти з Ізраїлю, США, Литви, Естонії та Бельгії. У пам'ять про загиблих зачитали молитву, а після цього слово взяли лідери країн. У цьому місці нацисти розстріляли більше 100 тисяч людей. У цьому місці важко говорити, на тисячі років його окупувала тиша. У цьому місці важко дихати, тисячі дітей зробили тут останній подих. У цьому місці важко стояти. Тисячі куль збивали з ніг убитих саме тут, в урочищі Бабин Яр, що пронизане болем
і крику, кров'ю і смертю. Місце, яке Господь покинув назавжди, а диявол оминає стороною. А ще в Україні відкрилося представництво найстарішого у світі єврейського національного фонду. Це найбільша екологічна організація в Ізраїлі. Її діяльність тут буде спрямована на планування і створення довговічних лісів на українських землях. Заступник голови фонду Арнау Фельман запевняє, що це посилить зв'язки між державами. Навіть через стільки років євреї України не забули свою єврейську ідентичність і пам'ятають землю Ізраїлю. Сьогодні єврейська громада в Україні велика. Я не сумніваюся, що відкриття офісу KKL в Україні тільки зміцнить відносини між двома країнами. Кіберпроблеми, причини і висновки. Американський уряд остаточно підтверджує, що минулий глобальний збій у роботі соцмереж і месенджерів стався не через кібератаку. Фейсбук тим часом відновлює свою роботу, а його засновник повертає собі втрачені мільярди доларів. Що заявляють у Вашингтоні, що відбувається у штаб-квартирі самої компанії? Дмитро Анопченко про останні події та заяви. У каліфорнійській штаб-квартирі Фейсбуку в передмісті Сан-Франциско Менло Парку відновили роботу головного офісу. Хоча людей і небагато. Частина і досі постійно працює з дому через ковід, а частина після подій останніх днів вирішила не ризикувати і теж перейшла на онлайн-режим. Біля будівлі навіть репортерів вже немає, адже компанія принципово не робить публічних заяв все письмово. Проте заяви все ж таки пролунали, але від представників уряду. Інтерв'ю газеті Washington Post дала керівниця структури, яка відповідає за кібербезпеку країни. З огляду на всі факти, це не була атака зловмисників чи хакерів. Насправді це помилка конфігурації, тобто технологічний збій. Але, мовляв, це всю американську систему кібербезпеки на вуха поставило. Це доволі масштабний кіберінцидент. Ми відстежували ситуацію і контролювали критичні інфраструктурні об'єкти, які могли бути потенційно уражені. Агентство не збирається штрафувати Фейсбук за криворукість. Компанія і так підраховує збитки. Хоча Цукерберг і зміг повернути третину із 6,5 мільярдів доларів, які він втратив через глобальний збій. За даними Forbes, за вівторок статки засновника соцмережі, за підсумками біржових торгів, зросли майже на 2,5 мільярди. Проте він так і залишається на 6-й сходинці в рейтингу найбагатших людей світу, хоча до цього був на 4-й. Самі соцмережі, а головне месенджери, сьогодні вже працюють в нормальному режимі. Користувачі по всьому світу все також скаржаться на проблеми, але це радше винятки. А от Фейсбук паралельно пережив кілька гучних історій, на які через глобальний збій просто звернули менше уваги. У Даркнеті, темному сегменті всесвітньої павутини, виставили на продаж базу даних, що має інформацію про 1,5 мільярда користувачів Фейсбуку. А там, зокрема, і українці. І це не тільки облікові записи, а й чутлива інформація, зокрема, номери мобільних. Фахівці кажуть, під час глобального збою начебто дані не втратилися. Тобто це не свіжий витік, їх викрили раніше. В Сенаті відбулися слухання щодо безпеки дітей в інтернеті, на яких колишня співробітниця Фейсбуку відкрито заявила, у компанії добре знають про психологічні проблеми, які виникають у неповнолітніх через соцмережі, зокрема Інстаграм, але взагалі нічого не робили, щоб бодай якось цьому зарадити. Навпаки, посилювали залежність, адже це підвищувало активність користувачів, а отже й прибутки. Фейсбучні додатки шкодять дітям, провокують розбрат і б'ють по демократії. Керівництво компанії чудово знає, як зробити Фейсбук і Інстаграм безпечнішими, але не поспішає нічого змінювати, бо для них їхні астрономічні прибутки важливіші за людей. І якщо почнеться конгресове та кримінальне розслідування, то ці відкриття стануть ударом по бізнесу такого масштабу, який можна порівняти із глобальним збоєм. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Молдові затримали генпрокурора Олександра Стояногло, підозрюють у корупції та перевищенні повноважень. Разом із ним відсторонили і всіх його заступників. Обвинувачення стосується періоду 10-14 років. І за даними слідчих, за часів депутатства Стояногло вніс до закону правку, яка дозволила йому відмивати гроші. А ще він нібито незаконно відмовився висувати звинувачення олігарху В'ячеславу Платону. Сам Стояногло вважає це помстою президентки, має Санду, адже його призначив її попередник Ігор Додон за день до передачі влади.
Як змінити судову систему і при цьому не втратити її незалежності? Про це сьогодні говорили у Вищій раді правосуддя. Там заявили, що зараз відбувається цілеспрямована дискредитація суддів. Окрім того, до самої реформи є запитання. За словами виконувача обов'язків голови Вищої ради правосуддя, зміни відбуваються безсистемно. Крім того, пан Маловацький не згоден із тим, що вирішальну роль у формуванні ВРП та Вищої кваліфікаційної комісії суддів віддали міжнародним експертам. Оскільки ми знаходимося в процесі реформування, і абсолютно ми знову спостерігаємо таку достатньо агресивну риторику з приводу того, наприклад, що Рада суддів блокує судову реформу більше, ніж 2 тижні тому, тобто вже майже 3 тижні, тому що ми вже сьогодні маємо середу. Виконуючий обов'язки голови Вищої ради правосуддя призначив іноземних, створив українських і іноземних експертів у комісію з добору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Поряд з тим, протягом цього періоду іноземні експерти не зв'язалися з секретаріатом Вищої ради правосуддя. Створена сьогодні, з одного боку, публічна атмосфера не те, що недовіри до судової влади в Україні, а створена атмосфера повної неповаги і зневіри в суспільстві з точки зору функціонування судової влади. 2 тижні розслідування, як наслідок, більше запитань, ніж відповідей. У Черкасах досі намагаються з'ясувати, хто вбив місцевого кримінального авторитета Михайла Козлова. Його, я нагадаю, розстріляли 22 вересня у кав'ярні. Кілера бачили десятки людей, та йому вдалося майже безслідно зникнути не лише із місця злочину, а й взагалі із міста. Більше розкаже Станіслав Кухарчук. Уже 2 тижні працівники кав'ярні не можуть оговтатись від зухвалої стрілянини, під час якої вбили їхнього відвідувача. Загиблий Михайло Козлов щоранку пив тут каву. І саме на цьому місці на нього напав кілер. 2 людей у камуфляжі пострілами вгору відсікли охоронців Козлова вигуками «Працює СБУ». Один забіг до кав'ярні, випустив 2 автоматні черги і швидко втік. За рогом на озброєних нападників чекала машина. Через годину після стрілянини її знайшли спаленою за 1,5 кілометра від місця злочину на березі Дніпра. В салоні був автомат Калашникова та гвинтівка М4, з якої й був застрелений Козлов. Ці непролазні хащі неподалік долини Троянд – найулюбленіше місце відпочинку черкасів. Це видно навіть по кількості сміття на березі. Саме тут нападники спалили свій автомобіль. І за однією з версій слідства втікли з міста саме Дніпром. Звідси до лівого берега моторним човном всього 20 хвилин ходу. Серед безладу та сміття відшукати, бодай, які сліди вбивць правоохоронцям так і не вдалося. У тому, що кілери втекли водою, у пана Валерія жодних сумнівів. У цей час він саме вигулював на березі собаку. Навіть прохожих не було. Не то, що там, я просто удивився, думаю, за цілий день нікого не було. То машини ганяють туди-сюди, люди бродять, знаєш, собачники гуляють. А це взагалі нікого. Сьогодні на брифінгу правоохоронці наголосили, що вбивство було ретельно сплановане, а його виконавці колись, ймовірно, були причетні або до правоохоронних органів, або до Міноборони. Також показали відео із ймовірним спільником убивць. Вона знаходилась безпосередньо у місці скоєння злочину до того, як туди приїхали злочинці, і зникла з місця після того, як вони здійснили напад. Ми можемо вважати, що це свідок, але також ми можемо перевіряти, що ця особа координувала їх дії, да, підсвічувала відповідну інформацію, що відбувається. Загалом правоохоронці вже дослідили відео з понад 300 приватних вуличних камер. Та поки що жодних результатів. Полегшити роботу слідчих могла би міська програма спостереження «Безпечне місто». Та черкаська влада вже рік зволікає з її впровадженням. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Серед затриманих на судні, що перевозило тонну кокаїну, є громадянин України. Про це заявив речник вітчизняного МЗС Олег Ніколенко. Судно «Труді» прямувало з Бразилії у Бельгію, але французькі митники направили його у порт Дюнкерка. Там під час обшуку і виявили наркотики. Вартість вантажу оцінюють у десятки мільйонів євро. Екіпаж судна, а це близько 20 осіб, затримали, доправили у Париж. І серед них є громадяни Росії, Філіппін, Єгипту, Ефіопії. А капітан має румунське громадянство. Посольство України у Франції вже займається цією справою. Надає консульську і правову допомогу. Наш громадянин забезпечений адвокатом і перекладачем.
Консули контактують із французькими правоохоронцями, аби з'ясувати усі обставини. Точка У у бойовій готовності – один із найпотужніших в Україні видів озброєння. Вивели на навчання на півдні держави. Ці комплекси тактичних ракет здатні знищувати противника цілими підрозділами. Як працювали маневри, як відпрацювали маневри, розкаже Геннадій Вівденко. Екіпажі комплексів, за легендою навчань, терміново виїжджають на завдання. Здійснили марш, зайняли вогневі позиції. Ракетний дивізіон готується до бою. Блискавично маскує батарею сітками. І вже за кілька хвилин потужні ракети масою в 2 тонни. Кожна готові до бою. Маски продовжую. 15-65, 41-20, 43-44, 55-65, розділ, прийом. Артилеристи-ракетники кажуть, головне в їхній службі – надточно розрахувати пуск. Перед початком поодиноких і групових ударів воїни-ракетники здійснюють топографічну прив'язку району стартових позицій. В ході тренувань відпрацьовується питання боротьби з диверсійно-розвідувальними групами противника та відточуються дії з умов хімічного зараження місцевості. Зброя є, напевно, одною з найпотужнішою в Україні. Дальність, яку ми маємо, це 120 кілометрів, радіус ураження в 7 гектар, це досить потужна і нищівна зброя. Ці ракетники особливо відзначилися у звільненні українських територій на сході України. Один такий влучний пуск знищував цілий підрозділ противника. На даний момент обслуга є злагодженою, кожен розуміє свою роботу, як оператор гранатометник, так і механік-кулеметник, механік-водій по заїзду. Всі готові, на мою думку, на відміну. Кожна людина, яка знаходиться тут, вона знаходиться на своєму місці. І незалежно від того, техніка, чи це зброя, чи це люди з охорони, вони всі на своєму місці. Зараз комплекс залишається на бойовому чергуванні на півдні України. Геннадій Вівденко, подробиці, телеканал «Інтер». Харків став зеленим. Місто приєдналося до екологічної програми ЄБРР. Це дасть змогу оновити системи воду і теплопостачання, покращити енергоефективність загалом, а ще збільшити кількість електротранспорту та вирішити проблему відходів. Харків вже розраховує на інвестиції, робочі місця, а інвесторам зі свого боку обіцяє гарантії та підтримку. С Европейским банком реконструкции и развития ЕБРР. Это наш давний партнер, партнер, с которым мы вместе строим метрополитен, партнер, с которым мы закупаем троллейбусы. И для нас очень важно, что мы присоединились к карте зеленых городов. Это говорит о том, что мы заботимся об экологии города Харькова. Захист довкілля зараз у тренді. Активісти навіть перервали модний показ Луї Вуітону у Парижі. На подіум разом із моделями вийшла екоактивістка. Дівчина дефілювала із банером, на якому було написано «Споживацтво дорівнює вимиранню». Акція ця тривала недовго. Дівчину скупили охоронці і вивели її з зали. Після інциденту показ мод відновили. Активісти, які влаштували цю акцію, виступають проти тенденції оновлювати колекції і заохочувати споживачів купувати більше. Лауреатами Нобелівської премії з хімії стали науковці Бенджамін Ліст і Девід Макмілан. Вони створили інструмент для синтезу молекул. Цей процес неможливий без каталізаторів і довго вважали, що їх є лише 2 види – метали і ферменти. Ліст і Макмілан відкрили 3-й тип – органокаталіз. У цьому способі використовують кисень, азот, сірку чи фосфор. А тому він не шкідливий для довкілля. Молекули, створені таким методом, можна застосовувати будь-де, від фармацевтики до виробництва сонячних батарей, наприклад. Доктор Ліст, ви тут? Yes, I'm right here. Так, я тут. Я подумав, що це жарт. Я снідав із дружиною, а вона мені сказала, глянь на телефон, тобі дзвонять зі Швеції. Ми цього не чекали. Я подивився на неї, вона на мене. Узяв слухавку, і це був дивовижний дзвінок. Складно пояснити, що саме відчуваєш у момент, коли тобі кажуть, що ти здобув Нобеля.
Колекція малюнків легендарного боксера Мухаммеда Алі пішла із молотка за майже мільйон доларів. На аукціоні у Нью-Йорку виставили 26 робіт спортсмена. Картину «Жаль, як бджола» продали за 425 тисяч. Алі намалював її у 78-му році під час зйомок фільму «Дорога свободи» у штаті Місісіпі. На полотні також є два римовані рядки. Боксер писав вірші та малював у вільний час від тренувань, але про його хобі не було відомо широкому загалу. Картину у червоно-біло-синіх тонах зі словами «Я люблю тебе, Америко» продали за 150 тисяч доларів. А за ескіз фломастером, на якому боксер порівняв іслам і християнство, колекціонери заплатили 24 тисячі. Усі роботи Алі зібрав та представив на аукціоні його друг Родні Гілтон Браун. Такі у нас сьогодні новини. Затишного, приємного вам вечора і до зустрічі завтра. We'll be right back.